Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошу вас до Норвегії, до Голменколна. Це околиці столиці цієї країни Осло. Сьогодні тут перед очима старезного, більш ніж сторічного словетного голменколнського трампліна відбуватимуться перегони у чоловіків. Нагадаю, жінки вже відзмагалися сьогодні. І нагадаю, що найкращий результат був у нашої спортсменки Юлії Джиме, яка посіла 13-те місце. Один промах був у Юлії Джиме. Сьогодні зі швидкістю трошки не склалося, але в порівнянні з лідерами Марі Лаокан стала найкращою. Перекрила своє personal best. І Марі Лаокан вперше в своїй кар'єрі здобула золото етапу Кубка світу. Жустін Бреза стала другою, лише 8 секундами поступившись Марі Лаокан. На третій позиції Анаїс Бескон. У усіх трьох призерок цієї жіночої спринтерської гонки було 2-0. Хоча одразу скажу, що сьогодні погодні умови такі випробувальні, екзаменаційні, тому що велика кількість спортсменок насправді мала великі проблеми на вогневому рубежі. Ну, для прикладу і для хорошого такого тла для порівняння наведу результат Ірини Варнець, яка примудрилася 4 промахи мати в цій гонці. Ірина Варнець, яка є одним із найстабільніших стрілків загалом серед усіх біатлоністок цього сезону, але 4 штрафні кола – це дуже красномовне свідчення того, що сьогодні на вогневому рубежі буде непереливки усім. Ну, давайте одразу по-новому пам'яті швиденько пригадаємо результати усіх 5 українок, які брали участь в спринтерській гонці. 13-й стала Юлія Джима, 42-й – Ольга Абрамова, 54-й – Анастасія Маркушина, 68-й – Ірина Варнець і лише 83-й – Надія Білкіна. Це означає, що завтра у гонці переслідування у нас вийдуть Юлія Джима, Ольга Абрамова, Анастасія Маркушина. І, на жаль, для Ірини Варнець і Надії Білкіної цей сезон вже закінчився, тому що після гонки переслідування на нас чекає мас-старт. Ну і зрозуміло, що ані Варнець, ані Білкіна туди не проб'ються. Ні через тотал, ні через другу квоту найкращих здобутків безпосередньо тут на етапі. Ольга Абрамова і Анастасія Маркушина змагатимуться завтра, але також швидше за все пропустять мас-старт. Ну і Юлія Джима, наша, по суті, єдина надія, яка залишається і на завтра, і на післязавтра на підсумкову гонку загалом цього сезону. Також скажу, що дуже несподівано у нас закінчилася боротьба за малий кришталевий глобус. Лаура Дельмар мала перевагу у 28 очок. Це означало, що потрапляння, ну, фактично, до 20-ки найсильніших давало Лаурі Дельмар хороші шанси щодо здобуття малого кришталевого глобуса. Але підсумку Дельмар провалилася на першому колі. Вона продемонструвала надзвичайно низький результат на першому колі, плюс 3 промахи. І в підсумку Дельмар була серед аутсайдерів після першого вогневого рубежу. На наступних 2 колах вона зуміла трошки виправити ситуацію. Вдало пройшла стійку, але тим не менше підсумку посіла 31 місце. Коукалова стала 4-ю, але Коукалові здалося відіграти ось ці 28 очок гандикапу. І підсумку Габріела Коукалова 377 пунктів мала за підсумком усіх спринтерських гонок цього сезону, але Лаура Дельмар лише 372 очки, і малий кришталевий глобус несподівано їде не в Німеччину, а в Чехію, і Габріела Коукалова стала власницею, відповідно, цього кришталевого глобусу. Вже визначився, нагадаю, заздалегідь у нас переможець в індивідуальній гонці, і там Лаура Дельмар взяла малий кришталевий глобус, ну і в загальному заліку, нагадаю, Дельмар є безсумнівним лідером і де-факто вже є володарем малого кришталевого глобусу. Мартен Фуркат у нас лідер загального заліку у чоловіків. Також де-факто вже володар великого кришталевого глобусу цього сезону. Вирішив повернутися, своєрідну таку фотошараду загадав вболівальникам у соцмережі, розмістивши фото і написавши, що через кілька годин ви дізнаєтеся, чи їду я в пологовий будинок. Оскільки, нагадаю, зараз при Надії знаходиться його дружина, чекають на дитину Мартен Фуркат і, відповідно, його дружина. Чи їду я в Осло для того, щоб взяти участь в останньому етапі Кубка світу. Но через кілька годин, відповідно до своєї обіцянки, Мартен Фуркат дав відповідь, сказавши, що попри першочергові заяви щодо того, що він пропустить голменколнський етап,
він приїде сюди і змагатиметься за останній малий кришталевий глобус, який ще залишається під питанням. Мова йде про Мастарт, де серйозна конкуренція буде з боку Сімона Шемпа. Шемп, до речі, пропускав етап в Понті Лахті, але повернувся для того, щоб поборотися за єдиний трофей, який ще не підкорився Мартену Фуркаду. Фуркад сьогодні у переліку учасників цієї гонки, 27-й номер у Мартена Фуркада. Ну а у нас Арт Пайфер вже на стартовому полотні. Арт Пайфер, який готується першим увійти в гонку. Нагадаю, що в Арда Пайфера у цьому сезоні повний комплект нагород. Арду Пайферу вдалося здобути золото, срібло і бронзу. І нагадаю, що Пайфер дуже вдало виступав якраз на останньому етапі в Понті Лахті. Взагалі Пайфер вважається, до речі, фахівцем із спринтів. Більшість перемог у 29-річного німецького біатлоніста було якраз у цій дисципліні. Але цьогоріч Пайфер продемонстрував своє вміння виступати у парасюті. Якраз золото в нього було в Конті Лахті в парасюті, де 4-0 вибив Арт Пайфер. І на останніх метрах, пригадайте, як розібрався із Сімоном Едром і, відповідно, Емілом Хегле-Свенсеном. Срібло було у Арда Пайфера, також в парасюті в Обергофі. Ну і бронза була у спринтерській гонці в Остерсунді на початку цього сезону. Король біатлону Олеінар Бердал на ваших екранах. У нього 16-й стартовий номер. Вийшов зараз на трасу Сергій Бочельніков. Давайте швиденько по старт-листу пробіжимося, відзначимо фаворитів. Ну і, звичайно, звернемо увагу на українців. Арт Пайфер у нас вже вирішив на трасу. Перший номер, 4-й Євгеній Гаранічев. 5-й Домінік Віндіш. 8-м вийде на старт Сергій Семенов. Один із лідерів нашої команди, володар бронзові нагороди і індивідуальні гонки в Ангольці. Ну і нагадаю, у змішаній естафеті Сергій Семенов і Дмитро Підручний піднялися на бронзову сходинку п'єдесталу Пошани. 9-й номер у Еміла Хегле-Свенсена, якраз його нам демонструють. 10-м вийде Дмитро Підручний. До цієї групи ми будемо приглядатися. Два учасники української команди і два лідера нашої збірної. 11-й Міхель Рьош, 12-й Домнік Ландертінгер, 15-й Йоганнес Бьо, 16-й Ули Айнар Бердален, 17-й Ерік Лесер, 18-й Бенімін Вегер, 19-й Міхал Шлезінгер, 20-й несподіваний чемпіон світу Лоуел Бейлі, який тримає форму, який навіть після закінчення чемпіонату світу демонструє високі результати і П'йончангу, і в Конті Алакті. 22-й Жан-Гійом Беатрікс, 24-й Лукас Гофер, 25-й Сімон Шем, 27-й Мартен Фуркад, лідер сучасного біатлону. 28-й Ондржей Морець, 29-й Андрій Расторгуєвс, який кілька разів вже був на видноці в цьому сезоні, але ніяк не вдається піднятися на п'єдестал пошани. Це Сергій Семенов на ваших екранах. Одна з головних наших надій. Кентен Фіенмає, 32-й. Владимир Ілієв, 33-й. Тарій Ібьо, 36-й. Красимір Анів, 38-й. Артем Прима, 3-й кит українського біатлону. 39-й номер, 41-й Генрік Лабелун, 43-й Зарафін Віснер, 48-й Симон Десьо, 50-й Міхал Кричмарш, 51-й чемпіон світу якраз у спринті Бенедік Доль, 56-й Ветле Шоста Крістіансен, 68-й Володимир Симаков, 74-й Сімон Фуркад, 85-й Ярослав Соокуп. Ну і відзначаю, що на відміну від жіночої гонки, у нас ще мало фаворитів розташувалося у пізній стартовій групі. Олександра Жирного згадуємо, у нього 93-й номер, а далі, увага, 95-й Олександр Логінов, 100-й Юліан Ебергард, 106-й Антон Шипулін, 107-й Симон Едер, ну і останнім 108-м вийде сьогодні на гонку Олексій Волков. Тобто буде у нас інтрига з першої до останньої хвилини, чого десь бракувало, чого відверто не вистачало у жіночих перегонах, де у пізній стартовій групі нікого не було спортсменів, що претендували на високі місця. Сергій Семенов у нас виходить на трасу. Сергій Семенов, який, нагадаю, вже був учасником і квіткових церемоній, і медальних церемоній. Сергій Семенов, який у складі української естафетної команди був четвертим, п'ятим, шостим протягом сезону. Ну і у складі змішаної естафети замі піднявся на п'єдестал пошани. Було це не так давно, 5 днів тому. На закінчення Конті-Лахтинського етапу вдалося Сергію Семенову, Ірині Варнець, Ользі Абрамовій і Дмитру Підручному подарувати свято українським спортсменам і українським вболівальникам. Еміл Хегле-Свенсен, одна з головних надій норвезької команди, вирушив на трасу. Сьогодні Марту Узбю
максимально високе місце серед норвежок зайняла. Шосте місце було у Марти Усби. Потрапила вона до квіткової церемонії, але сподівається, і король Норвегії, який прибув на Голманколмський стадіон, ну і вболівальники, що побачать сьогодні і серед призерів, відповідно, свого представника. А ми сподіваємося, що побачимо і у квіткової церемонії на п'єдесталі пошани Дмитра Підручного. У нього найкращий результат у цьому сезоні – п'яте місце в мас-старті в нове місто. Але видно, що Дмитро Підручний готовий вже зараз боротися за високі місця. І рано чи пізно, але п'єдестал пошани, я переконаний, нікуди не дінеться. І від Дмитра Підручного, і від Артема Прима, який близьким був до медалі в П'єнчангу. Трошки не вистачило свіжості, трошки не вистачило резервів, на жаль, Артему Примі у тій спринтерській гонці, де були серйозні шанси поборотися за високе місце, але там Артем Прима став 10-м. Сергій Бочарніков наближається до першої контрольної позначки. Тут Арт Пайфер становив поки що орієнтир. Сергій Бочарніков є однолітком Арда Пайфера. Нещодавно відзначив свій 29-й день народження Сергій Бочарніков. У цьому сезоні небагато високих результатів Бочарнікова. Він кілька разів потрапляв до залікової зони. Персонал без цього сезону у Бочарнікова – це 18-те місце. І це, власне, є персонал без загалом в його кар'єрі. У попередньому сезоні Бочарніков фактично не брав участі. Ну і також не виступав ні на Олімпійських іграх 2014 року, ні на чемпіонаті світу 2016 року. Клемен Бауер 1,5 секунди зараз виграє. Клемен Бауер достатньо швидкий біатлоніст, але в нього тенденційні проблеми із стрільбою. 78% у лесі і 74% у стійці. Ще сьогодні Марія Лаокан довела, що статистика далеко не завжди означає реальний стан справ. І Марія Лаокан, попри не найкращу статистику насамперед на стійці, сьогодні вибила 2-0 і вперше в своїй кар'єрі здобула золоту нагороду. Євгеній Гаранчев, який пропускав, нагадаю, етап в Обергофі, повернувся високими результатами, в принципі, і на чемпіонаті світу у Гофільсені. Він стабільно до 20-ки заїжджав, 10-м був у спринті, у мас-старті 11-м був. У П'єнчангу в нього найкращий результат – 5-те місце в парсюті. І зараз Гаранчев був лідером, випереджає він Домініка Віндіша на 3 секунди на першій контрольній позначці. Зараз давайте швиденько підемо на 40 секунд реклами, для того, щоб повернутися на найцікавіше вже на вогневий рубіж, який долатимуть Арт Пайфер, Євгеній Гаранчев і Домінік Віндіш. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Якраз вчасно ми повернулися. Перша стрільба Арда Пайфера, який був не найшвидшим на першому колі, але тим не менш демонстрував непоганий час. Вдало працює Арт Пайфер на першому вогневому рубежі. Вибив нуль. Ну і це орієнтир зараз для, зокрема, Сергія Семенова, який на першій контрольній позначці демонструє третій результат. 3,4 секунди програючи. Найшвидшим у нас залишався тут Євгеній Гаранічев. Російський біатлоніст демонстрував найкращу швидкість. Сергій Бочарніков проходить в нього габарит при виконанні першого пострілу. Бочарніков стріляє набагато швидше, ніж Арт Пайфер. Бочарніков закриває 5 з 5. Ну і приблизно той самий час матиме Бочарніков, що і Пафер. Йому доведеться зараз подолати ще кілька десятків метрів до контрольної позначки. Подивимося на його результат. Вже при перетині цієї контрольної позначки програватиме, схоже, Бочарніков. А програє лише секунду і 4 десятих. Клемен Бауер. Бауер був швидшим, ніж Пайфер і Бочарніков. І вдалося на нулі відстрілятися Клемену Бауеру. Я думаю, що якраз результат Бауера буде орієнтиром для Євгенія Гаранчева, який вже на вогневому рубежі. Євгеній Гаранчев, який серед цієї стартової групи був найшвидшим на першому колі. Бачимо, що на відміну від жінок особливих проблем поки що на стрільбищі немає. Спортсмени 3 з 3 пройшли із нулем. Лоуел Беллі стартував, і Євгеній Гаранчев зараз на вогневому рубежі. Гаранчев також вибиває нуль. Гаранчев зараз випереджатиме Клемена Бауера. Бауер вигравав у Пайфера 2 секунди, 3,5 у Бочарнікова. Зараз Гаранчев одним махом випередить усіх.
3 секунди виграє Гаранчев у Клемена Бауера. Ми чекаємо Сергія Семенова і Дмитра Підручного. У Семенова залишається третій результат на першому колі. Він лише 3 секунди програє якраз Євгенію Гаранчеву. У Дмитра Підручного зараз 7-й результат. Він 8,5 секунд програє. На позначці 1,9 кілометри. Домінік Віндіш, перший біатлоніст, який не зумів впоратися з роботою на вогному рубежі. До речі, Свенсен зараз починає перекривати найкращі показники, які встановлював Євгеній Гаранчев. І саме Еміл Хегла Свенсен стає найкращим за швидкістю на першому колі. Тимофій Лапшин, новоспечений представник Кореї. Тимофій Лапшин, були перспективи побачити його і під українським прапором. Але там не з біатлонних причин не склалося залучити його до української команди. І зараз отримав таке інше громадянство і представляє Південну Корею спортсмен, який не зумів пробитися до основної команди Росії і спробував своє щастя в Південній Кореї. З промаху розпочинає Тимофій Лапшин. Ну а ми чекаємо насамперед на Сергія Семенова, який буквально через 10-15 секунд тут з'явиться на вогному рубежі. Один промах у Тимофія Лапшина. На дальньому плані бачимо Сергія Семенова. І приємно, що режисери голменколонської трансляції одразу переводять свій погляд на одного із лідерів української команди. На жаль, не показала, але на щастя у нас 2-0 у Сергія Семенова при виконанні останніх двох пострілів. І таким чином Сергій Семенов зараз без проблем закінчує роботу на першому вогному рубежі. Тут, звичайно ж, перевели свою увагу режисер норвезької трансляції на Йоганнеса Бьо, який перетнув позначку 1,9 кілометрів. Він зараз має найкращу швидкість, випереджаючи Еміла Хегла Свенсена. Свенсен також відстрілявся на нуль. Семенов був третім. Але говоримо це у минулому часі, тому що зараз Еміл Хегла Свенсен перекриє досягнення. Трошки рвана трансляція, рваний показ від норвезьких колег. Постійно смикують телевізійну увагу, телевізійну камеру на різні точки. І десь не дотримує спортсменів. Ну, одразу скажу, що Свенсен зараз перекрив досягнення Гаранчева. Дмитро Підручний у нас тим часом на лесі. Один промах, на жаль, у Дмитра Підручного. Зараз піде на 150 метрів додаткової дистанції. Мартен Фурка тим часом у стартовому стулку. Мартен Фуркат, який зараз вийде на старт цієї гонки. Нагадаю, що Фуркат вже завчасно виграв малий кришталевий глобус у спринтерській дисципліні. Там більш ніж 60-очкова перевага, що означає, що у суперників, ну, зокрема, Юліана Ебергарда, який є найближчим переслідувачем, немає навіть теоретичних шансів наздогнати Мартена Фуркада. Фуркад у цьому сезоні бездоганим фактично є у спринтах. Домінік Ландертінгер на стрільбищі. Сергій Семенов, нагадаю, четвертий. Перший зараз Свенсен, другий Гаранчев, третій Бауер. У Дмитра Підручного, на жаль, 9-й результат із 11 спортсменів, які вже відстрілялися. Один промах у Дмитра Підручного і 37 секунд відставання. Ланді стріляє точно. Ондрже Морес вирушив у нас на трасу. Ондрже Морес, на якого знову звернули увагу режисери цієї трансляції. А ми дивимося на показник Домініка Ландертінгера, який виграв у Клемена Бара, виграв лише 0,1 секунду, але програв 5,4 Емілу Хегле Свенсену. Фредрік Лінстрем у цьому сезоні не має високих результатів. Як на мене, Фредрік Лінстрем вже поступився статусом першого номера команди Себастьяну Самуельсену, який є набагато стабільнішим з точки зору результатів цього сезону. Головним козиром Фредеріка Лінстрема вважалися індивідуальні гонки, де за рахунок якраз якості стрільби міг взяти своє Фредерік Лінстрем. Але цього сезону ні в індивідуальних гонках, ні в інших особистих дисциплінах не вистрілював в прямому і переносному значенні Фредерік Лінстрем. Йоганнес Бьо, який був найшвидшим на першому колі. Дивимося зараз на його результат на стрільбищі.
А, до речі, Лінстрем випередив на секунду Еміла Хегласвансена. Оце певна несподіванка. Але Бьо поверне собі лідерство. Бьо краще виглядає на першому колі. Він вигравав 8 секунд на підході до вогнового рубежу. За швидкострільністю не поступався Фредеріко Лінстрем. І саме Йоганнес Бьо зараз стане лідером цієї гонки. На радість королівської династії, яка присутня тут на Голменколенському стадіоні. 5,7 секунди везе зараз Йоганнес Бьо Фредеріко Лінстрему. І трійці на кращих таких також тримається Еміл Хегласвенсен. Уланар Бердален. Король на трибунах і король зараз на стрільбищі. Два промахи у біатлонного короля. Сподобалося нещодавно порівняння Мартена Фуркада і Ула Айнара Бердална. Вже не пригадаю одразу, кому належать ці слова, але відповідь на питання, хто краще, Мартен Фуркад чи Ула Айнар Бердален, сказали так образно. Що порівнювати Бердална і Фуркада, те саме, що порівнювати Пеле і Марадону. Кожен був найкращим в свій час, але король один. У футболі це Пеле, у біатлоні це Бердален і крапка. Хоча, звичайно ж, у свій час Дієго Марадона в 80-х роках був без сумніву найкращим футболістом світу. Ну, те саме зараз стосується і Ліонеля Месі, Кріштіану Роналду і так далі, але король може бути лише один. Ну, але, звичайно ж, є різні думки щодо цього приводу. Не будемо, звичайно, спростовувати очевидні речі, що Мартен Фуркад зараз є найкращим біатлоністом останніх 6-7 років. Арт Пайфер! Один промах має Арт Пайфер. Швидко намагається відпрацювати на вогновому рубежі, але схиба одного разу. Приходить тут також Сергій Бочарніков. Бочарніков навряд чи сьогодні буде претендувати на високі місця, тому давайте підемо на 40 секунд реклами і повернемося на трасу у Голменколені. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як до себе, Євгеній Гаральничев зараз на другому вогновому рубежі. Нагадаю, він йшов четвертим після Олешки. 2-0 у Євгенія Гаральничева, і це серйозна заявка на високе місце. Сьогодні, нагадаю, Марі Лаукану була серед представників першої стартової групи. Під сьомим номером вийшла на трасу Марі Лаукан. Здавалося, там і Дальмайер, і Коукава, і Макарайнен матимуть шанси перекрити досягнення Марі Лаукан. Але саме Лаукан стала найкращою і найшвидшою у тій гонці. Подолав Дмитро Підручний зараз контрольну позначку. Чутно було на інтершумі, як підганяли тренери українського спортсмена. Підказували відставання від суперників. Андрій зараз торгується. Нам демонструють. Латвій скільки разів був поблизу п'єдесталу пошани на етапах Кубка світу. І неодноразово був буквально у кроці на відстані одного пострілу. Від перемоги навіть. Але щоразу якоїсь дешиці не вистачало. Ну, але також є перечуття, що це лише питання часу, коли Андрій Расторгуєвс зуміє записати до свого активу медаль або Кубка світу, або Чемпіонату світу. Усе для цього необхідне є у Андрія Расторгуєвса. Лукас Гофер у нас на першому вогновому рубежі. Тим часом дивимося, де обидва українці, які вже пройшли вогневий рубіж, ну і плюс Артем Прима, який вже стартував. Артем Прима вийшов на старт буквально пів хвилини тому. Сергій Семенов зараз йде четвертим на другому колі. Він 9 секунд поступається Йоганнесу Бьо. Дмитро Підручний 10-й. Нагадаю, Дмитра Підручного був один промах. Два промахи у Лукаса Гофера. Два промахи – це дуже багато. І ось на дальньому плані з'являється Сергій Семенов. І приємно, що знову показують нам норвезькі телережисери нашого спортсмена. Семенов стріляє точно, 2-0 у Сергія Семенова, і у нас хороші перспективи. Ну, зараз все залежить лише від самого Сергія, як він пройде останнє коло. Такі будуть шанси щодо боротьби, можливо, навіть за квіткову церемонію.
Дай Боже, щоб і за медаль вдалося зачепитися, але про це ще рано загадувати, тому що чимало фаворитів цієї гонки на трасі, зокрема Еміль Хагле Свенсен, який схибав одного разу, але тим не менше є шансом Свенсена поборотися сьогодні за квіти. Еміль Хагле Свенсен зараз піде на штрафне коло, Мартен Фуркат вже на вогневому рубежі, тим часом Сергій Семенов, скажу, зараз 8,5 секунд програє Євгенію Гаранчеву. Пригадуйте закінчення змішаної естафети, коли Гаранчев боровся з Дмитром Підручним, але там на останньому колі навіть шансів не було у Гаранчева перегнати нашого Дмитра, який, сіпивши зуби, одразу кинувся в бій. І ті 15 секунд переваги, якими він володів після вогнового рубежу, матеріалізував, здається, у 20 злишком секунд, який підсумку привіз своєму супернику. У Мартена Фуркада 0. Але Мартен Фуркат був не найшвидшим на першому колі. Він зараз 2,5 секунди програє Йоганнеса Бьо, але має стратегічну перевагу, тому що йде за спиною у Йоганнеса Бьо і може орієнтуватися по його результату. Домінік Ландертінгер, на жаль, наздогнав нашого Дмитра Підручного. Давайте подивимося на загальний профіль стрільбища, де побачимо стрільбу Дмитра Підручного. Підручно один промах. Тут також стріляє зараз Андрій Старастаргоєвс. У Растаргоєвса також промах. Андрій Старастаргоєвс, який демонстрував другий результат на першому колі. Але при цьому, як бачимо, схибав одного разу. Він лише 0,1 секунди програвав Йоганнесу Бьо за швидкістю. Ну і зараз усі троє попрямували на штрафне коло. Домінік Ландертінгер, Андрій Старастаргоєвс і наш Дмитро Підручний. Нагадаю, Сергій Семенов тримається другим вже після другого вогневого рубежу. Тарій Бьо. На позначці 1,9 кілометри Тарій Бьо демонструє 9-й результат, 10,5 секунд програючи лідеру. Лідером, нагадаю, у нас був Йоганнес Бьо. Артем Прима зараз якраз до цієї контрольної позначки наближається. У Тарія Бьо 36-й номер, у Артема Прима 39-й, тобто самі розумієте, що приблизно через хвилину там буде Артем Прима. Фредерік Лінстрем, який несподівано був у трійці найкращих після першого вогневого рубежу. Тут Йоганнес Бьо, Мартен Фуркат і Фредерік Лінстрем зараз у трійці після Лешки. І водночас пройшли Лінстрем і Бьо. Тобто це означає, що Бьо виграє, ну, порядка 20 секунд у Фредеріка Лінстрема. У Лінстрема один промах. Шикарна, шикарна просто така стрільба. І за швидкістю, і за якістю Йоганнес Бьо у нас залишається лідером. Питання у тому, скільки він виграватиме Євгенія Гаранчева, ну і відповідно і в Сергія Семенова, який таким чином переміститься на третю позицію. До речі, Семенов виграє зараз лише 3 секунди у Домініка Ландертінгера після другого вогневого рубежу, але у Домініка Ландертінгера було штрафне коло у пасиві. Йоганнес Бьо 18 секунд виграв у Гаранчева. Відповідно, 27 секунд виграє у Сергія Семенова. Фредерік Лінстрем закінчив роботу на штрафному колі. У нього 5-й результат. 42 секунди програшу зараз у Фредеріка Лінстрема. Приємно бачити ось такий поточний протокол. Але важке останнє коло зараз чекає на Сергія Семенова і Домініка Ландертінгера. Вони в заочній боротьбі визначатимуть поточне третє місце. Чому поточне? Тому що, нагадаю, і Мартен Фуркат, і Юліан Ебергард, Антон Шепулін, спортсмени, які можуть претендувати сьогодні на високі місця, перебуваючи на трасі. Ну і плюс, звичайно ж, норвежці Тарій Бьо, Хенрік Лабелун. Ми сподіваємося, що і представники української команди зможуть поборотися. Артем Прима, на жаль, на розгоні не найкращий результат демонструє. У нього 30-й показник, він 18,5 секунд програє. Як для позначки 1,9 кілометри, це досить великий.